Сегодня у нас работка. Опрыскивач таким трактором. И буде у нас автоматична система з переключенням секцій пейсобас. Тюнінг от такого старичка. 4 секції, насос ось такий. Так, що у нас вийшло з цьому оприскувачу? Викинули тут французьке чудо техніки Volux. Поставили замість нього Hypro насос. Зробили забір знизу через трійник. Поставили ще один фільтр грубої чистки. Далі у нас лишився тонкий заводський. І ось система дозування. Контрольний клапан, витратомір, редукційний. Туди у нас пішло. Розбили це все на 9 секцій. Якраз тут 9 штанг і 9 секцій. Було 4. Рейд контроль. Модуль RCM стоїть тут. Трактор John Deere преміум сімірка. 2630 монітор. Це вже другий такий агрегат в цьому господарстві. Говорили, що окупився їм за один рік. Дуже задоволені. Ми зробили другий, і ще в них є третя братушка. Пізніше хочуть зробити ще й третю. В принципі, цей модуль. Секції.